На Сумщині вчать нам джолярів. У Хорошицькому центрі сприяння розвитку об'єднаних тергромад фах пасічника отримує група слухачів. Займаються на навчальній пасіці у садибі колишнього президента України Віктора Ющенка. Діана Крахматова була там. Репортаж від неї далі. Ми бачимо печатний розпліт з деякими пропусками. Пропуски – це негативна така ознака. У молодої матки засів суцільний. Без пропусків. Це практичне заняття з бджільництва, учбова ревізія бджолиної сім'ї. Слухачів навчають перевіряти наявність меду, кількість та якість бджолиного розплоду. Серед тих, хто навчається, Іван Михайлович. Працює вчителем 22 роки. Окрім цього, має власну пасіку, утримує близько 40 вуликів. Село на даний момент деградує, діток немає. Школи закривають кожен рік не по одній, а по дві, по три, а що на майбутнє буде, ніхто не знає. В шутку починалося, потім переросло вже, як сказати так, в хобі, жити без нього не можеш. Як для сім'ї, так і для фінансової підтримки невеликої, хоча нас обіжають бджолярів з ціною на мед. Оптова ціна, якщо в минулому році починалася з 25 гривень за кілограм, потім до 40 дійшло і скинули знову на 30-35. Як основний фах, треба вуликів 200-300 тримати і більше ні про що не думати. Андрій Гордієнко також має власну пасіку. Наразі там три вулики. Є бджоли матка, є трутні, які осіменяють, є робоча бджола, є бджола-охоронник, бджоли, які, ну це взагалі, розумієте, це взагалі як своя система, так як у мурашнику, так само і у бджоли. Зараз, як ми бачимо і на цій пасіці, і в мене так само, коли протруюють безконтрольно поля, приїжджаєш до пасіки, а в пасіці половини бджол не стає. Слухачі навчатимуться 5,5 місяців. По закінченню курсу отримують ліцензії. Наразі опановує новий фах 7 людей. 7 людей – це дуже мало на сьогоднішній день. Ліцензійний об'єм у нас 15 чоловік. Для навчання професії бджоляр навчальний заклад створив належну матеріально-технічну базу, сучасні обладнання і облаштовані лабораторії. Наразі на навчальній пасіці 12 бджолосімей. Їх потрібно вивозити під посіви соняшника, вважає викладач Анатолій Денисенко. По-перше, тут бідна кормова база, чому соняшника поблизу немає. В даний період дуже багато посівів соняшнику, а тут їх нема. Це по-перше. А по-друге, як це не прикро, було отруєння бджіл. Обробки посівів здійснювалися, навіть не квітучих там медоносів, а інші кукурудзи, там сої, але прилипач там використовувався як патока, і тому льотна бджола постраждала. Практично вся льотна бджола відійшла. Це просто трагедія для пасіки. От, але факт такий. І тому сім'ї дуже підсіли, залишається нельотна бджола, в розвитку загальмувалися. Так що на даний момент сім'ї потребують уваги, їх треба просто перевезти під посіви соняшника. Якщо в такому стані вони пробудуть ще місяць, то вони можуть не перезимувати. Серед тих, чиї бджоли постраждали від отруєння, пасічниця з Битиці Сумського району пані Ольга. Досвіду роботи з бджолами в неї 35 років. У цьому вулику була така сім'я гарна, ви не можете собі уявити. І коли вона загинула, так я думала, що й сама помру. Ночі не спала, страждала, і зараз він у мене пустенький. Бачите, навіть не покрасила й досі. Раніше пані Ольга утримувала 15 вуликів, нині залишилась половина. Бджілок, сімейок у них тільки 7. 2 роки тому у мене дуже 3 сім'ї загинуло, чимся обробили поля, ніхто нас не попередив. В цьому році і попередили нас нові орендарі, але справа в тому, що ми дізналися вже після того, як все це відбулося. За інформацією Анатолія Денисенка, на Україні минулого року, за офіційними даними, загинуло 40 тисяч бджолосімей. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на ЮАСУМИ.